Активісти Майдану не винні в загибелі беркутівців. Луценко визнав свою помилку в заяві про Небесну Сотню. Генпрокурор заявив, що не точно висловився напередодні на засіданні комітету парламенту, коли говорив про Небесну Сотню та загиблих під час Майдану правоохоронців. Тоді він назвав і активістів, і силовиків жертвами. Сьогодні ж Луценко уточнив, беркутівці стали жертвами злочинних наказів і перепросив, якщо його слова могли когось образити. Ніхто з майданівців не винен в смертях тих правоохоронців, які виконували, на жаль, злочинний наказ. Вони стали жертвами тих злочинців, які такий наказ віддали. І з моєї точки зору, це закриває історію фальшивих, облудних звинувачень Майдану у смертях правоохоронців. Абсолютно чітко доведено, саме Янукович, Захарченко, Якименко винен у всіх смертях і Героїв Небесної Сотні, і тих міліціонерів, які, на жаль, виконуючи злочинний наказ, загинули. От і все. На жаль, я помилився в одному слові. Я хотів сказати, що разом з Небесною Сотнею є і міліціонери, але використав інше слово, і воно, напевно, когось образило. Якщо це дійсно затронуло душі, серця усіх, хто це чув, я приношу вибачення, але ще раз хочу підкреслити. Вважаю дуже важливим рішення експертизи, яке нарешті знімає російські міфи проти мирного Майдану.